До початку акції «Зіграє акорд для своєї родимки» о 9 ранку у коридорі 2-ї Чернігівської міської лікарні зібралось півтора десятки пацієнтів. Наталія Луньова та Ольга Олійник кажуть про безкоштовне обстеження, яке проводять тут до дня боротьби з меланомою, дізналися з соцмереж, де його анонсувала адміністрація лікарні. Це захворювання рак шкіри, дуже небезпечне, але якщо на ранніх стадіях виявити, то в принципі воно піддається лікуванню. Так, тому і прийшла, тому що маю дуже багато родимок. Це дуже хороша ініціатива, тому що я давно вже хотіла перевіритися, тут прочитала на вихідних буквально і вирішила прийти. Була реклама, я побачила, вирішила перевіритися. Бачите, скільки бажаючих людей. Це важливо. Триватиме акція від сьогодні протягом 2 тижнів до 26 квітня. З 9 до 11 години дерматолог лікарні оглядатиме всіх бажаючих без попереднього запису за живою чергою. Назвали акцію «Зіграє акорд для своєї родимки» через умовну абревіатуру «Акорд». Асиметрія, край і кровоточивість, окрас, розмір, динаміка – це ті ознаки родимки, при зміні яких потрібно йти до лікаря, каже хірург Ярослав Глушак. Меланома это опухоль кожи злокачественная, самая распространенная, самая агрессивная опасная опухоль. Она возникает из пигментных клеток кожи, из меланоцитов, из невусов. Невус – это скопление меланоцитов в одном месте, то есть в простонародье родинка. На ранних стадиях излечимо. Обычно наши люди уже обращаются к врачу, когда уже, собственно, поздно в основном. Потому что она дает метастазы в головной мозг, в кости, в печень. Осмотр. Это самый такой действенный метод, и в основном он не требует каких-то затрат материальных. То есть надо прийти и показаться врачу банально, просто.